студентки майстерні Олега Тарасовича Драча. Хочемо поділитися враженнями щодо нашого навчання. Я студентка другого курсу. Вже другий рік намагаюсь знайти себе у цій сфері і просто знайти себе як людина. І в цьому плані навчання дуже допомагає мені у моїх пошуках. Ми займаємось по методу Олега Тарасовича, який надає можливість працювати і як драматурги, і як актори, і як режисери, і власним тілом творити монологи авторські з п'єс. Власне, метод структурованої імпровізації. І, по суті, більшість того, що ми робимо, це імпровізація, яка створюється саме від нас. І це унікально, мабуть, тому що спочатку тобі здається, та, типу, що я можу створити, я не знаю, що говорити, я не знаю, як рухатись, я не знаю, як діяти. А сам Олег Тарасович вчить нас відключати взагалі свій мозок і йти від чогось незнаного, йти в незнане. І в цьому кайф. І це дуже круте відчуття, коли ти знаходиш десь в собі талановитого драматурга, який на ходу це все встигає, все грати, ти знаходиш образну поведінку, ти розумієш, як поводити себе з персонажем, як його знайти, як з ним здружитися. І це надзвичайний досвід, як для акторів, так і для просто людей. І це неймовірно в тому плані, що коли ти щось створюєш, саме відключаючи свій мозок, ти потім не усвідомлюєш, як ти міг створити те, що ти створив. І ми проходимо всі ці етапи до створення чогось, і кожного разу воно набирає більших обертів, і кожного разу це щось нове, це щось таке експериментальне, і ти сам від себе шокований. Це в цьому методі є дуже багато чого ототожнене з духовністю і з своїм, власне, якимось духовним началом. І кожного разу ти ніби більше відкриваєш свій внутрішній світ, і навколишній так само відкриваєш для себе зовсім по-новому. Простір зовсім новий. І все, що ти робиш, зовсім нове. І це унікально, тому що ти досліджуєш себе і досліджуєш свою природу, і тобі вдається це робити. Так, і насправді наш процес творення і навчання дуже допомагає не опускати руки, вірити, що все вийде, тому що всі ми люди творчі, і головне просто довіритися моменту, довіритися собі, довіритися персонажу, і наша майстерня, ми всі один одного підтримуємо. В частності, Олег Тарасович нам дає великий пласт підтримки. От, і ми дуже вдячні. І я не знаю, де ще є, чи є взагалі на землі ще така майстерня. Я дуже вдячна долі, що я потрапила саме сюди, саме до цих людей. Ми творці нашого світу, і нашого внутрішнього світу, нашого зовнішнього світу. І саме тут ти можеш собі дозволити творити. Це все, я думаю. Так, так. Дякуємо за цю freedom. Дякую.